додаткову перспективу цієї справи. Ну і в подальшому можливість дійсно стягнення цих коштів у притягнення до реальної відповідальності посадової особи, ну, власне, російського законодавчого органу влади. Ну, я оцінюю все-таки практику того, що розглядає саме український суд, а не російський. Це вже дуже сильно підсилює позицію проблему, скажімо так. Адже ну, великі сумніви в тому, що російський суд би справді засуджував би російського сенатора. Хоча все можливо в нашому світі. Які перспективи, зважаючи на те, що це особливий порядок повідомлень, як було повідомлено власне головуючою у справі, то справа буде слухатись довго, адже лише у вересні розпочнеться її розгляд. До того буде процедура повідомлення, надання судових доручень. І це, напевно, найважливіша проблема, яка взагалі у цій справі є. Ну, але така практика, такі вимоги міжнародного законодавства і конвенції Мінської, до якої приєдналася Україна і Російська Федерація. Тому іншого способу немає, або захищати права, або дозволяти їх порушення. В даному випадку обраний спосіб захисту. Очевидним є те, що яким би не був вирок українського суду, скоріш за все, до нього не дослухається суд. Далі ще. Я хочу наголосити, що між Україною і Російською Федерацією чинний договір про надання правової допомоги. Це означає, що рішення українського суда за заявою позивача може бути визнано на території Російської Федерації. І так само, як рішення російського суда може бути визнано на території України. Для цього є певна процедура, і ми сподіваємось, що якби принципи верховенства права в нашій сусідній державі, з якою у нас всі договори чинні, будуть дотримані і будуть виконуватися. Якщо ні? Якщо будуть не виконуватися, то як мінімум ми будемо мати мандат власне державного виконавця на території, митній території України. І в будь-якому випадку, якщо пані Петренко захоче відвідати нашу чарівну країну, одразу на них будуть чекати відповідні органи. Юрій, власне, а от що вимагає карикатурист Юрій Журавель і яку суму компенсації просто? Юрій Журавель вирішив не вимагати компенсацію за порушення авторського права, а натомість вимагати компенсацію за завдання шкоди у вигляді моральної шкоди. Власне, саме тому матеріали справи містять висновок судового експерта-психолога, яким було досліджено всі детальні матеріали справи, проведено психологічне освідчення підекспертного і розраховано розмір моральної шкоди, який склав трошки більше, як 180 тисяч гривень. Власне, саме ця сума і в обґрунтуванні позовних вимог і лягла.